літо добігає кінця, але святковими заходами у Білгород-Дністровському все гаразд. Так, до Дня Незалежності 22 серпня очікують на приїзд Олексія Батвінова та камерного оркестру Одеської філармонії. Концерт відбудеться у фортеці. Вхід безкоштовний. В 19:00 чекається великий концерт під патронатом Одеського обласного совєту і Одеської государственної адміністрації. Концерт симфонічної музики, піаніст, відомий Олексій Батвінов і симфонічний оркестр Одеської государственної філармонії. Я думаю, что такой концерт, он интересен не только любителям классической музыки, но и вообще любому человеку, потому что классическая музыка в стенах крепости, она звучит совершенно по-другому, чем в зале. И, в общем-то, это всегда грандиозно и интересно. Продовжать святкувати в Окермані 23 серпня – День визволення міста від нацистів та свято державного прапора. Традиционно пройдет возложение цветов в местах захоронений, в памятных местах. 8:45 морской порт, 9 утра в парке Мира и в 9:15 в парке Победы. В 9:30 на площади возле исполкома, где у нас флагшток, будет торжественно поднят флаг Украины. Церемония поднятия флага, она небольшая. Мы всегда ее готовим согласно методических рекомендаций, которые нам спускают сверху. У цей день планують провести акцію «Живий прапор України», в якій візьмуть участь більше 100 учнів шкіл. Вона буде супроводжуватись запуском жовто-блакитних повітряних кульок. Потім о 10:00 відбудеться мітинг на Меморіалі Слави, присвячений Дню визволення міста. Є плани і на 24 серпня. На площаді возле исполкома в 11 часов. Ну, говоря по-украински, урочистости, по-русски такого слова нет. Ну, праздничное мероприятие с награждением ко Дню независимости Украины, с яркими разводками. И продолжится праздничный день в парке Мира и в крепости. 24 серпня о 19:00 у фортеці відбудеться концерт за участю камерного оркестру, який приїздить з Молдавії. Вхід платний. В рамках такого проекта, фінансуємого молдавським міністерством образования і культури, который називається Лалапла. Этот проект уже у них проходит второй год, и если в прошлом году в рамках этого проекта они давали концерты в исторических местах Молдавии и Румынии, то в этом году прибавилась Украина. Вот одна единственная точка, как раз получилось, что концерт они планируют на 24 августа. У парку Миру 24 серпня відбудеться святковий захід, який розпочнеться о 17:00. Фотовиставки, різноманітні майстер-класи, інтелектуальна лотерея. О 18 годині Білгород-Дністровський приєднається до міжнародного флешмобу під назвою «Синхронна молитва за Україну». Будет исполнять духовный гимн Украины, песню, которая считается духовным гимном Украины. Это молитва за Украину, Боже великий, единый нам Украину храни, на музыку Миколи Лисенка и слова Александра Кониського. Действительно, это произведение, которое было написано еще в 1885 году, и его слова сегодня достаточно актуальны. Его называют духовным или церковным гимном. Запрошуємо усіх городян та гостей краю відмітити День Незалежності нашої батьківщини, вишукано зі звуками класичної музики та молитвою за благополуччя та процвітання України. Ще раз приглашаємо всіх горожан і гостей міста приїхати на незабуваємий концерт класичної музики в Окерманській крепості. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.